Как быть в этой ситуации? Страна находится в состоянии войны. У нас до сих пор наш МИД там пытается всеми усилиями сохранить поддержку мирового сообщества, восстановить, ну, вернее, сохранить, чтобы европейские страны и Америка санкции продлевали. И вот эта ситуация сейчас с неопределенностью, опять политический кризис, и как наша позиция на мировом уровне будет выглядеть? Ну, ви знаєте, на рахунок МІДу, в мене таке є. Я, дозвольте, з вами не погоджуся, що вони демонструють готовність до того, аби вирішувати якось конфлікт на Сході. Тому що заява Клімкіна стосовно готовності виходу України з Мінських домовленостей... Ну, якщо Росію вернуть в парламентську асамблею. Ну, послухайте, вона така на межі авантюризму. Тому що фактично на сьогодні це єдиний інструмент, попри його там позитивні і негативні сторони, яким вдалося припинити активну фазу війни на Донбасі. Це є доконаний факт. І виходити із цих домовленостей, не пропонуючи нічого взамін, ну це, як на мене, є дуже необачним. Це може привести до чергового загострення військового конфлікту, тим паче дуже серйозного. І такі заяви, вони, тим паче, якщо вони робляться на межі виходу із каденції, я маю на увазі Клімкіна з каденції очільника МЗС, тому що він заявив, і працювати можу і не працювати, але заяву подам. Говорять про те, що він залишається в обоймі Порошенка і в будь-який спосіб намагатиметься шкодити новообраному президенту Зеленському. Команда Порошенка в будь-який спосіб буде намагатися йому шкодити. Інтереси держави тут відсуваються на інший план. На першому плані стоїть саме парламентська кампанія. Як найпотужніше входження своєю фракцією до наступної парламенту, наступної каденції і отримання максимальних важелів впливу на політику. Тут питання війни сьогодні, на жаль, відсунуто на другу сторону. Я хочу вірити, звичайно, от по-дитячому хочу вірити, перепрошую за це слово, що новообраний президент вдихне якесь нове повітря у саме нормандський формат. Чому говорю про нормандський формат? Це я не маю великих там, знаєте, і не покладаю великих сподівань на розширення його, введення туди Сполучених Штатів Америки чи Великобританії. Вони давно виказали свою позицію стосовно цього питання. Чи там введення Китаю. Але політика на зовнішній арені України має бути більш агресивною. Можна по-різному засуджувати роботу нашої парламентської групи у ПАРЄ наприкінці минулого року після конфлікту в Азові і називати її десь до певної міри комічною і зелені рукавиці Гончаренка, але вони мали певний ефект. Тому що дійсно сьогодні треба привертати увагу світову про те, що світ, бачите, світову і про те, що світ, він є цинічний, він є безхребетний і готовий прогнутися під що завгодно. Що я маю на увазі? Саме активна співпраця сьогодні європейських країн із Росією в питаннях ведення бізнесу і в економічних питаннях. Це і Північний поток-2, це і розподілення енергоресурсів. І в цій частині нам потрібно зберігати санкції в будь-який спосіб. А заявами, про які говорить сьогодні Клімкін, вони, звичайно, до певної міри агресивні, але дуже небезпечні. Треба бути трохи обережним в цій частині.